Двосторонній ортопедичний матрац Rowsh виробництва компанії Matrolux – надійна модель колекції Butterfly. Чохол матраца виготовлений з приємного на дотик стрейт-жакарда. Завдяки використанню в прошивці вовни та бавовни матрац має ефект зима-літо. Висота матраца 24 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової кори з двох сторін матрац має однакову жорсткість. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring. Посилений подвійною сталевою рамкою, по периметру матраца є посилений єврокаркас. Завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку використовує тільки компанія Matrolux, матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок 15 років.